На старт запрошується спортсменка другого розряду Марія Томіліна та казино. Представляють Харківську область, місто Харків, КСК «Ніколас Хорс Клаб», тренер Тетяна Зеленкова. Готується Ксенія Буркотенко. На старт запрошується спортсменка третього розряду Ксенія Буркотенко та Іриска. Представляють Сумську область, ОКНТЗ «Сумська кіна» ДЮ США. Тренер Олександр Щегло. Готується Дар'я Шликова. Результат Марії Томіліної та казино – 4 штрафних. Час проходження маршруту – 54,61 секунди. На старт запрошується спортсменка другого розряду Дар'я Шликова та Відар. Представляють місто Київ. Тренер Тетяна Коротченко. Підготуватися Дар'я Міщенко. Результат Ксенії Буркотенко та Іриски – 4 штрафних на маршруті. Час проходження маршруту – 57,44 секунди.
На старт запрошуються спортсменка другого розряду Дар'я Міщенко та Велдон. Представляють Одеську область КСК Богнатова, тренер Наталія Калєєва. Готується Микола Глущенко. Результат Дар'ї Шликової та Відара – 16 штрафних на маршруті, час проходження маршруту – 57,28 секунди. Вершника знято з маршруту за два непідкорення коня. На старт запрошується спортсмен третього розряду Микола Глущенко та Бренд. Представляють Сумську область ОКНТЗ Сумська кінна ДЮСШ. Тренер Ксенія Оніщенко. Готується Марія Водовозова. На старт запрошується спортсменка другого розряду Марія Водовозова та Будапешт. Представляють Дергачівську ДЮКСШ Харківська область. Тренери Оксана Сайнієва та Дмитро Іващенко. Результат Миколи Глущенка та Бренда – 4 штрафних очки на маршруті. Час проходження маршруту – 57,11 секунди.
Результат Марії Водовозової та Будапешта – 4 штрафних очки на маршруті, час проходження маршруту – 56,68 секунди. До перестрибування за перше місце готуються Марія Томіліна та Казіно, Ксенія Буркотенко та Іриска, Микола Глущенко та Бренд і Марія Водовозова та Будапешт. Перестрибування відбудеться без підвищення висоти перешкод. До старту маршрута перестрибування 5 хвилин. Норма часу на маршруті перестрибування 48 секунд. Перешкоди для перестрибування 1, 2, 12, 6, 7А, 7Б, 9, 10. На старт запрошується спортсменка другого розряду Марія Томіліна та Казино. Представляють Харківську область, місто Харків, КСК «Ніколас Хорс Клаб», тренер Тетяна Зеленкова. Готується Ксенія Буркотенко.
На старт запрошується спортсменка третього розряду Ксенія Буркотенко та Іриска. Представляють Сумську область ОКНТЗ «Сумська кінна ДЮСШ». Тренер Олександр Щегло. Готується Микола Глущенко. Результат Марії Томіліної та казино – 0 штрафних. Час проходження маршруту – 41,09 секунди. На старт запрошується спортсмен третього розряду Микола Глущенко та бренд. Представляють Сумську область ОКНТЗ «Сумська кінна ДЮСШ». Тренер Ксенія Оніщенка. Готується Марія Водовозова. Результат Ксенії Буркотенко та Іриски – 4 штрафних очки на маршруті. Час проходження маршруту – 41,66 секунди. На старт запрошується спортсменка другого розряду Марія Водовозова та Будапешт. Представляють Дергочівську ДЮКа США, Харківська область. Тренери Оксана Сайнієва та Дмитро Іващенко. Результат Миколи Глущенко та бренда – 12 штрафних на маршруті. Час проходження дистанції 65,54 секунди плюс 8 штрафних за перевищення норму часу, разом 20 штрафних очок.
Результат Марії Водовозової та Будапешта – 0 штрафних, час проходження маршруту – 38,62 секунди.